У рамках угоди між містом і Європейським банком реконструкції та розвитку в Кривому Розі профінансують черговий проект. Він торкнеться модернізації та оновлення тролейбусного парку. Цей вид транспорту працює у місті вже понад 60 років, має розвинену інфраструктуру, а головне – затребуваність городян. Мережа більше 260 кілометрів у нас, 26 маршрутів. Деякі маршрути, наприклад, такі як 23-й, у нас 38 кілометрів длиною. Тому такий екологічно безпечний транспорт, як тролейбус, для нашого міста дуже важливий. Для реалізації проекту залучена французька консалтингова компанія. Група європейських експертів вивчатиме роботу електротранспорту для надання техніко-економічного обґрунтування на придбання для міста близько 50 нових тролейбусів. Крім того, європейські партнери ознайомляться з діяльністю підприємства «Міський тролейбус», відвідають автопарк, ремонтні цехи. У нас обмаль часу. До 2 квітня ми маємо з вами пройти всі етапи експертного аналізу. Серед них – діагностика ринку та потреб у громадському транспорті, аналіз транспортних операторів, інвестплан з кошторисом витрат, проект тендерного досьє, фінансовий аналіз та бізнес-модель. Головна мета – довести інвестиційну привабливість проекту. За останні роки у Кривому Розі капітально відремонтували і реконструювали 26 тролейбусів. 7 машин працюють з автономним ходом. Крім закупки транспорту за програмою співпраці з ЄБРР, у 2018-му капітально відремонтують 5 тролейбусів та випустять у роботу ще 2 гібридні. Також з міського бюджету виділені кошти на придбання 8 нових тролейбусів і 3 автобусів. Ще один цікавий факт – на базі комунального підприємства буде зроблено перший криворізький тролейбус. Іван Проводов, Максим Пономарьов. Цей день.